Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Час підбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні в місті та в області. Я Наталя Забазнова, а на початку – коротко про головне. Із Миколаївського слідчого ізолятора сьогодні звільнили учасника антитерористичної операції чеченця Мавлу Тімарова. На базі Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру тренувались. Там відбулись навчання рятувальників, відпрацьовували навички евакуації. Про ці та інші події більш докладно. Сьогодні із Миколаївського слідчого ізолятора випустили волонтера та учасника добровольчого батальйону імені Шейха Мансура, що брав участь у антитерористичній операції зі сторони України чеченця Мавлу Тімарова. За клопотанням прокуратури Миколаївської області, генеральним прокурором задоволено це клопотання, і заступником генерального прокурора Єніном погоджено зняття екстрадиційного арешту з Тамірова Мали Ісаєвича. Значить, ситуація полягає в тому, що за 100 днів перебування Мали Ісаєвича під екстрадиційним арештом з протилежної сторони від Російської Федерації не надійшло жодних підтверджуючих документів, які би свідчили чи підтверджували скоєння злочину у 2007 році ще, Мавло Ісаєвича пов'язано з незаконним обігом наркотичних засобів, за що в нього він був оголошений в міждержавний розшук по Інтерполу і що стало причиною затримання. Значить, ця екстрадиційна перевірка, яка проводилася, завершена, я вважаю, підстав його утримувати не було. Я 11 років не приймав от цю статтю, то, що вони мене інкримінують. Я 11 років, я не погоджувався із цією статтею, із тим, що вони інкримінують, оскільки це, я не знаю, це через кілька років тільки, як я виїхав із республіки, як вони почали мене переслідувати. Тільки я дізнався, що мене переслідують за цією статтею, я не захотів за те, що я не робив, сидіти. Моя принципова ось була позиція, і я 11 років із Божою допомогою якось намагався відбитися від них. Вони мене вже три рази намагали екстрадувати, не екстрадували, але тут мене затримували тричі у зв'язку з цією справою. Дякую Україні, дякую всім, хто турбується. Нагадаємо, Мавла Тімаров пробув 100 днів у Миколаївському слідчому ізоляторі. Його затримали у зв'язку з перебуванням у міжнародному розшуку. У 2007 році районний суд міста Грозний звинуватив його у незаконному збуті наркотичних речовин. І до інших подій. Вчора, 18 вересня, у квартирі одного із багатоповерхових будинків Інгульського району поліція знайшла тіла двох чоловіків. Сусідка власника квартири звернула увагу на неприємний запах у під'їзді. Також жінка говорить, понад тиждень не бачила сусіда Анатолія, тому вирішила зателефонувати матері чоловіка. Мати прийшла, вона двері відчинити не змогла, тому що там ключ з тієї сторони стирчав. Викликали ДСНС, поліцію. Відділення виїхало по указаному адресу, там уже чекала поліція. Відділення виїхало за вказаною адресою, там вже чекала поліція. І за допомогою драбини пролізли у вікно і відчинили двері зсередини та впустили поліцію. У квартирі поліція виявила тіла двох загиблих чоловіків. Один з них – власник квартири, 38-річний Анатолій, інший – його товариш. У квартирі слідчо-оперативна група виявила сліди вживання наркотичних засобів. І він і його товариш звільнили з місць позбавлення волі в цьому році. А наразі проводиться експертиза, тіла направлені на проведення експертизи, порушено кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України, умисне вбивство, як того вимагає процедура в подібних випадках. При попередньому огляді на тілах померлих ознак насильницької смерті не виявлено. Ймовірна причина смерті – передозування наркотиками. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. На Соборній площі геодезисти проводять інженерно-геологічні дослідження. Готуються до реконструкції площі на замовлення Департаменту житлово-комунального господарства міста Миколаєва. Вчора геодезисти за допомогою спеціальної техніки на глибині 15 метрів взяли проби ґрунтів. Наша сторона, тобто, дає характеристики ґрунтів для розрахунку фундаменту і подальших проєктних робіт і в підсумку будівельних. Робота геодезистів триватиме 3 тижні.
Припустимо, процес польових робіт, так званих, вони займуть дня два, скажімо. Потім йде процес лабораторних робіт, визначення фізико-механічних характеристик ґрунтів, це близько тижня, 10 днів. І потім вже проводяться камеральні роботи, тобто які включать в себе обробку цих даних, всіх і складання звіту, це теж близько тижня. Коли будуть відомі результати дослідження, геодезистів, проєктувальники розпочнуть роботу над проєктом реконструкції Соборної площі. Вікторія Андрушків, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській міській раді презентували план сталої міської мобільності. Дослідженням та аналізом займалась компанія UCG. Таку процедуру Миколаїв замовив першим серед міст України. Дуже широкі смуги, що вже тепер суперечить і новим державним будівельним нормам, і часто суперечило старим. Смуга руху на магістральних дорогах у нас має бути 3 метри. В Миколаєві лише одна магістральна дорога, магістральна вулиця, яка має смугу 3 метри. Перехрестя. Перехрестя – це критичні точки в системі, як з точки зору заторів, пропускної здатності, так і з точки зору безпеки, бо це місце, де перехрещуються потоки, де багато дуже конфліктів. І, на жаль, дуже багато недоліків ми бачимо в Миколаєві в плануванні, в організації руху на цих критичних точках. Я думаю, що ми все це, що ви тут кажете, зараз зафіксуємо, і десь після 20-го року почнемо впроваджувати в життя. Після нових виборів. В будь-якому разі у нас є 2 роки, щоб підготуватися добре. На базі Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру відбулись тактико-спеціальні навчання з особовим складом Миколаївського міського гарнізону оперативно-рятувальної служби цивільного захисту. Навчальна евакуація. За легендою, на сцені під час вистави замкнула електрична проводка. Деякі люди самостійно не змогли вибратись із приміщення. Шестеро травмованих знаходились у різних частинах театру – від підвалу до верхніх поверхів. Рятувальники не знали, де саме їх шукати. Ролі жертв виконували співробітники театру. Я була постраждалою, без свідомості, і, на жаль, мене не врятували. Були травми несумісні з життям. Це було страшно. Сподіваюсь, в житті такого не повториться, але це дає змогу зорієнтуватися в екстрених ситуаціях та мобілізувати свої сили. Тобто ми будемо готові, якщо, не дай Боже, якась ситуація, ми розуміємо, що робити, і ми розуміємо, що це дуже велика відповідальність. Біля театру розгорнувся оперативний штаб та працюють лікарі. Там можуть бути механічні травми, тобто там переломи, ушиби і ожоги. Це можуть бути і механічні травми, тобто там переломи, забиття і опіки різного ступеня тяжкості та різного поширення. Також отруєння продуктами горіння. Коли їх доправляють із вогню, виявляємо, який об'єм допомоги їм потрібен. Якщо ось так, як зараз ми приїхали однією бригадою, ми займаємося лише тим, що надаємо невідкладну допомогу відповідно до життєвих показників і викликаємо у разі необхідності потрібну кількість бригад. Навчання тривали 1,5 години. Рятувальники залучили 12 одиниць основної та спеціальної техніки та 60 представників особового складу. Навчання сплановане, основною ціллю було і задачею відпрацювати дії персоналу об'єкту в разі виникнення пожеж, надзвичайних подій, ситуацій, а також залучити максимальну кількість сил та засобів, які передбачені розкладом виїздів Миколаївського гарнізону. Проходили дуже красиво, хорошо, швидко, всіх спасли,
Відбувалось дуже гарно, добре, швидко. Усіх врятували, усе загасили, дуже швидко. Звісно, не дай Боже, щоб таке сталося, але на такі випадки є чіткі настанови. Завжди ключі із собою. Ми відкриваємо всі двері. Кожен відповідає за свої двері. Для людей, аби вони не хвилювались і спокійно виходили із зали, щоб не було штовханини. Знаємо, де знаходяться вогнегасники, де в нас гідравлічні стенди і все інше. Де у нас гідравлічні стенди, все остальне. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У рамках реалізації освітньої реформи у навчальних закладах змінюється принцип роботи психологічної служби. Сьогодні ми подивилися на роботу психологів у загальноосвітній школі номер 3. Сьогодні ми хочемо вам провести малесенький тренінг, який називають «Я не дав себе ображати». Як ви думаєте, про що ми будемо з вами розмовляти сьогодні? Шостий сьогодні на тренінгу, що відчуває людина, коли її ображають. В ролі психологів – старшокласники. Принцип «рівний рівному» шкільна психологиня Євгенія Курченко впровадила у закладі ще в 2003 році. Тоді навчали здоровому способу життя. Сьогодні у такий спосіб вирішують конфлікти та позбавляються булінгу. Слухачі тренінгів стають інструкторами. Дитина стає більш впевненою в собі, вона вчиться спілкуватися не тільки з однолітками, а й виходити на широке коло. Вони і проводять тренінги і серед вчителів, або якісь на нарадах показують свої навички. І формується система цінностей, яка необхідна. І дитина виходить після школи, вона почувається себе більш успішною. Тобто це те, про що ми зараз говоримо в руслі реформування освіти і реформування психологічної служби, так? Формувати навички успішної людини. А це є емоційний інтелект, це є креативність, критичне мислення. Реформа, розповідає Євгенія Курченко, відрізняється дитиноцентризмом. Якщо раніше психологи боролися з наслідками у поведінці дитини, то сьогодні акцент на превенції. Дитина в полі зору і психологів, педагогів. Не порівнюємо дитину з кимось, а тільки успіхи, досягнення однієї дитини відслідковуємо. Моніторинг проводиться здібностей, інтересів, нахилів дитини. Як вона розвивається впродовж часу, який вона знаходиться в школі. Якщо у вихованців молодшої школи психологи мають виявити та розвинути певні схильності, то в старших класах навчають медитації та конфліктології. Маргарита Купченкова, учениця 11-го А, говорить, що отримані знання допомагають у спілкуванні не лише з однолітками, а й з вчителями. З нею погоджується і дев'ятикласник Владислав Невідомський. В нашому класі зараз майже немає конфліктів. Є декілька таких конфліктних ситуацій, які виникають дуже часто, але це залежить від людини. Є такі люди конфліктні у нас. Тому ми майже завжди успішно виходимо з конфліктних ситуацій, і майже не створюємо їх. У нас в класі було дуже багато сперечань, всяких різних бійок, там таке інше. Потім ми почали вирішувати цю проблему. Тепер в загальноосвітній школі номер 3 більше працюватимуть з батьками та вчителями. Хоча на 1400 учнів в закладі поки працює лише один психолог. Марія Савицька, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це всі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі та бажаю гарного завершення дня.